Свічки, музика та краса. Днями у столичному театрі оперети відбулася прем'єра вистави «Концерт при свічках». Особливий музичний вечір у фоє Національної оперети України не залишив байдужим нікого. Глядачі сповна насолодилися класичними творами у таємничій атмосфері. У програмі концерту пролунали арії видатних українських композиторів епохи бароко та класицизму, зокрема Дмитра Бортнянського, Максима Березовського, Артема Веделя, Порфира Демуцького та інших. Символізм цієї акції, так би мовити, цього вечора, вечір при свічках, для нас є в тому, що ніхто не може в нас забрати світло. У нас є світло всередині, і наша свічка завжди горить. Вона не тільки горить, а віддає тепло і гріє. Так само, як сьогоднішня музика, вона є дуже світла. Це музика гуманізму. У мене є така мрія, що це називається екологічний проєкт, що ми не тільки економимо електрику, а ми таким чином на сьогоднішній день ще говоримо, що ми зберігаємо певну екологію нашої планети, і цей проєкт є екологія душі. Глядачі, які завітали на вечір при свічках, отримали незабутні враження та атмосферу затишку, тепла, спокою, наче у родинному колі. Хочеться красивого, дуже не вистачає краси, дуже не вистачає чогось естетичного. Хороша ініціатива. І це, до речі, між іншим, мені здається, хороший такий образ, тому що, як відомо, зараз всі бажають світла одне одному, да? А нам цього не вистачає, світла в буквальному розумінні цього слова і в духовному, душевному розумінні. Тож мені здається, що це хороший образ, музики і свічки. Свічками це... Це такий спокій, це чудова музика, це чудові актори, це якісь не дуже помпезне таке щось таке, але таке до душі. Зі слів директора Національної оперети України Богдана Струтинського, ексклюзивні вечори при свічках вони планують взяти у репертуар та грати кожного місяця.